Чудесні отці, преподобні сестри, любі брати і сестри. Справді сьогодні, знаєте, моє серце сповнене радості, бо я зміг приїхати до цього святого храму, який ми освячували 6 років тому. Храм, який вже тоді був тісний для тої громади у Кропивницькому. А сьогодні будний день. Люди на роботі, а тут майже переповнений храм присутністю вас, дорогі у Христі. Тому як можна не тішитися? Як можна не дякувати Господу Богу за те, що ми сьогодні маємо той простір, місце зустрічі з Богом і між собою? Ми святкуємо світлу серпницю, світлий тиждень. І кожен день цього тижня має такий самий вигляд богослужіння, як свято Пасхи. Все точно так служиться, як ми служили у день Воскресіння Христового цієї неділі. І та пасхальна радість є з одного боку свідчення, а з іншого боку. Дуже дякую. Дівчатка, хлопчики. А тепер. Місія глави церкви – це є єднати людей. Глава церкви завжди є видимий знак єдності своєї церкви. Ось. Тому я намагаюся відвідувати. Минулого тижня я був у Чернігові, бачив рани того міста, бачив ще цілі квартали, де людей ще з-під завалів не витягнули всіх. Відвідав Славутич, те місто наших чорнобильців, яке теж було в оточенні. Ось, вчора ми відвідали Черкаси, Смілу, ну а сьогодні завітали до Кропивницького. І таким чином, ось так, знаєте, ті всі середовища з одного боку відчувають, що вони не є покинуті, не є забуті, а з іншого боку ми вивчаємо потреби. Хочемо побачити, як живе та чи інша громада, той чи інший регіон України, бо навіть гуманітарна ситуація є відмінна, і ми чутливі до потреб наших людей, і намагаємося їх вивчати, і таким чином готуватися для того, щоб їм адекватно допомагати. Женіше Святослав, як нам тут в Кропивницькому, знаходячись в тилу, позбутися того відчуття вини? Тому що зрозуміло, що в нас начебто тут все спокійно, порівняно з тими людьми, які там під завалами, як ви кажете, в тому ж Чернігові. Як нам з цим жити? Знаєте, я хочу дуже подякувати мешканцям цього краю. Я відчув, що є дуже подібні настрої на сусідній Черкащині і тут у вас. Люди не виїжджають, люди лишаються вдома. Тобто є дуже маленький відсоток людей, які все ж таки наважилися виїхати. І це є ваша велика сила. Сьогодні все дуже різко може змінитися. Знаєте, чи Львівщина, чи Закарпаття, чи Кіровоградщина, ми однаково є загрожені, бо кругом російські ракети долітають. Ось, тому це є такий дуже цікавий знак і специфіка саме от вашої області. А з іншого боку, теж хочу дуже подякувати, що ви перетворилися на таку спільноту з відкритим серцем і відкритими дверима. Я вчора довідався, що близько 40 тисяч біженців сюди прибули і, властиво, тут хочуть залишитися. Але ще більше число проїхало через ваше місто, ваші землі, шукаючи, скажімо собі, іншої якоїсь домівки. Ось тому дякую, що ви їх приймаєте. Дякую, що ви тих людей справді не просто зауважили, а ви намагаєтеся їх інтегрувати в життя і міста Кропивницького, і цього регіону. Бо ми знаємо, що сьогодні нам так потрібні робочі руки. От весна,
А Кіровоградщина є такою величезною житницею України, Європи і світу. І ви виконуєте стратегічну важливу роль. Ви працюєте. Для того, щоб перемогти, треба просто вижити в таких обставинах. А ви це дуже успішно робите. І тому, я думаю, жодного відчуття вини у вас не мало би бути. Ви просто дякуєте Богові за кожний день мирного неба. Силу перемоги над злом справді дає нам віра в нашого воскреслого Спасителя. Та віра, яка нас всіх єднає. Чи ми є у Києві, чи ми є у Кропивницькому, чи ми є в Бахмуті, чи у Харкові, чи в Одесі, чи в Миколаєві, ми відчуваємо себе синами і доньками єдиної Христової Церкви. Зараз дуже популярний вислів «не на часі». На часі, до прикладу, там починати якийсь робочий новий проєкт, чи не на часі щось святкувати, наприклад, день народження дитини. Чи взагалі потрібно так думати зараз? Бачите, жити є на часі, особливо в часі війни. Ми повинні нашою живучістю перемогти ворога. Ми бачили, зокрема, на тих землях, які були окуповані, а потім звільнені, це є північ Київської області, Чернігівська область, Сумська область, окупанти забороняли людям сіяти. Окупанти просто вистрілювали домашню худобу, не пускали людей до звичайної господарської діяльності. Вони хотіли, щоб в Україні запанував голод. Ось тому на часі є жити, на часі є працювати, на часі є сіяти. Я думаю, коли мова йде про якісь такі, знаєте, дуже важливі свята для родини, правда? Народження нової дитини. Ми завжди у Києві рахували, скільки за ніч народилось нових діточок, навіть у київському метро, і ми це бачили як добрий знак. Київ живе. Київ виживе. Тому це є гідне радості і святкування. Ми Пасху святкуємо, правда? Люди потребують свята. Не можна дати приємність ворогові нас застрашити або нас заставити жити в постійному смутку і депресії. Тому ми потребуємо часу, навіть тих коротких свят, для того, щоб перевести дух. Для того, щоб набратися сили і знову взятися до борні. Очевидно, коли хтось, скажімо так, шукає розваги як якогось наркотику, щоб втекти від дійсності, це, очевидно, я би сказав, дуже небезпечний спосіб життя, бо тоді людина стає асоціальним елементом. Але для того, щоб здорово жити, потрібно знати час. Каже книга Еклезіасту, є час, щоб збирати каміння, і час, щоб його розкидати. Є час, щоб сумувати, а є час, щоб радіти. Тобто нехай Господь Бог нам дасть розум для того, щоб знати часи і вміти їх правильно розрізняти. Слава Україні! Благословляється, освячується цей автомобіль. Хай наші військові будуть захищені у ньому благодаті Духа Святого. І Отця, і Сина, і Святого Духа. Де вас зустріла війна? В Києві. Ми прокинулися вранці через те, що Київ один із перших став епіцентром ракетного обстрілу і великої атаки. Над нашим собором кружляли гелікоптери і почалися такі дуже інтенсивні бої в Гостомелі за цей колишній військовий аеродром. А це буквально кількадесят кілометрів від лівого берега. І так ми всі прокинулися в новій дійсності. Ви вірили в те, що це може статися?
Ну, ми хотіли вірити до останку, що росіянам вистачить здорового глузду для того, щоб цього не робити. Ми за мир молилися, ми про нього, за нього боролися на різних майданчиках, дипломатичних, церковних, в різних міжнародних форматах. Але так виглядає, що злий дух так затуманив розум могутніх світу цього, що вони взялися до зброї. А війна – це завжди поразка. Поразка людства як такого. А з іншого боку, історія минулого століття вчить, що всі ті, хто починали війни, їх потім програвали. Але це безумство коштувало світу і народам гори, трупів, ріки, крові і море сліз. І це сьогодні ми бачимо в Україні. Ось саме це горе Росія принесла зараз з повномасштабним вторгненням до нас в країну. І це торкнулося абсолютно кожного українця. Тому чи вважаєте ви, чи наразі можливо взагалі, щоб українці відвідували Українську православну церкву Московського патріархату? Бачите, я не хочу давати таких порад, кого кому відвідувати. Це є факт, правда, що ця церква є присутньою в Україні. І теж ми знаємо, що багато наших солдат, воїнів, які сьогодні вмирають за Україну, вважають себе вірними цієї церкви. Але ми теж знаємо, що сьогодні сама ця церква терпить велику кризу своєї тотожності, своєї внутрішньої ідентичності, хто ми є, з ким ми є. Я знаю, що для дуже багатьох православних, які належать до цієї церкви, дуже є болюче чути навіть поминання їхнього патріарха під час богослужінь у храмах. І тому самі священники, єпископи спонтанно не поминають главу їхньої церкви. Тому та церква переживає дуже, я би сказав, непрості теж часи. Сподіваюся, що вони гідно їх проживуть. І церква має бути зі своїм народом. Як ви думаєте, скільки вірянам потрібно часу, аби зрозуміти, що потрібно змінювати свої погляди стосовно цього? Ну, я не знаю, бо кожному потрібно різні часи. Хтось швидше розуміє, хтось каже, а все так було, хтось взагалі боїться змін. Ось. Але я думаю, що після цієї війни ми всі змінилися. І ці зміни просто потрібно визнати. Ця війна. Я переконаний, що ми переможемо. Знаєте чому? Це був третій день війни, і справді наш Патріарший собор були різні види нападів. Там поруч є наша резиденція, наш центр адміністративний. І територіальна оборона кожної ночі виловлювала російських десантників, які як диверсанти нападали на центри скупчення людей з такими татуюваннями дуже геройськими, знаєте, десантники, які пройшли майже всі гарячі точки людства за останніх кілька десятиліть. А наші тероборонівці сказали мені таку річ: ми переможемо, бо ми бачили в їхніх очах страх. І думаю, як наші хлопці зуміли побачити страх в такого, знаєте, горлоріза, який бачив все, то означає, що в їхніх очах, в очах їхнього страху, ми вже бачимо нашу перемогу. І так сталося. Принаймні, скажімо так, довкола Києва вдалося справді тих, скажімо, нападників вигнати. Вони, правда, дуже багато лиха наробили. Я особисто відвідував Ірпінь, Гостомель, Бучу, бачив ці, скажімо так, братські могили з ще не ексгумованими тілами, молоді люди.
Ось, але ми все ж таки того окупанта вигнали. Більше того, всіх, майже всіх знають поіменно, багато вже з них взято в полон, зокрема, от останні кілька днів навіть біля Ізюму. І це сьогодні світ бачить як злочин проти людяності. І сподіваюся, що ця ідеологія, яка прислала тих вбивців на Україну, вона переживе Нюрнберзький процес свого часу. Після нашої перемоги, як нам далі поруч жити з таким сусідом? Давайте після перемоги ми ще раз зустрінемося, добре? І тоді про це поговоримо, бо сьогодні нам про це дуже важко думати. Зараз наші всі зусилля є на те, щоб захистити нашу батьківщину і просто вигнати їх з нашої землі. А потім, дасть Бог день, дасть Бог нам розум і нове бачення, нові перспективи, і ми все навчимося. Дуже дякую вам. Будь ласка, хай вам щастить. Вам також. Щоб ви цей час знайшли, щоб ви сьогодні могли бути разом, щоб я мав власне вас побачити.